Не підсудний, а засуджений. Так керуючий суддя Південного окружного військового суду, що в російському Ростові-на-Дону, назвав кримського татарина Еміля Зєїдінова, якого через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. Про це повідомив адвокат Айдар Азаматов після чергового засідання. За його словами, після нез'явлення свідка обвинувачення, прокурор почав оголошувати протокол обшуку та представляти речові докази. У переліку 25 речей, більшість з яких не мають стосунку до висунутого обвинувачення. Голова суду заборонив Зєїдінову висловлювати заперечення та назвав його засудженим. Он назвал Эмиля Зєїдінова не подсудимым, как это предусматривает УПК, а уже осужденным. Потом, конечно, он исправился, но у нас уже сложилось такое мнение, что заранее суд уже свою позицию высказал. Суд уже в лице судьи, председательства судьи высказал свою позицию касательно Эмиля Зєїдінова. Мы даже еще не приступили к нашей стадии представления доказательств, судья уже его назвал осужденным. Несмотря на то, что он исправился, но мнение уже понятно какое. Он уже дал понять, что он не выступает неким арбитром в этом уголовном деле. То есть он прямо указывает на то, что он на стороне обвинения, и ни о каком арбитраже здесь речи быть не может. И судья прям вот уже явно указывает, что он настроен на обвинительный уклон. Свідчення на етапі слідства вибили силою. Про це політв'язень Раїм Айвазов заявив на засіданні Південного окружного військового суду та відмовився від цих свідчень. Його допитали у так званій справі Хізбут Тахрір, фігурантами якої є 25 кримських татар, затриманих у Сімферополі, серед яких і Раїм Айвазов. Окупанти поділили фігурантів справи на групи з 5 людей. Зараз фігуранти кожної групи свідчать у справі інших підгруп. Більшість політв'язнів у цій справі затримали 27 березня 2019 року у Сімферополі після масових облав окупаційних силовиків. Айвазова затримали ФСБівці в ніч на 17 квітня, коли він намагався виїхати з Криму. За словами Айвазова, його катували та примусили до наклепу на раніше затриманих. Більше 12 годин з ним не було зв'язку, і ніхто не знав про місце його перебування. Раим подтвердил, что да, действительно, он давал показания под принуждением, что его вывозили в поле, к нему приставляли пистолет и требовали давать показания именно на ребят и оговаривать их в причастности к террористической организации. На вопрос защиты, какие показания он подтверждает, Раим ответил, что он полностью подтверждает те показания, которые им были даны позже в присутствии адвоката Эйсмонта, а именно то, что ему пришлось оговорить остальных 24 человека, и их он назвал именно по тому списку, который был предоставлен ему сотрудниками ФСБ. Фамилии и имена были предоставлены сотрудниками ФСБ. Після щеплення спутником ВІ в російській колонії стан здоров'я українського обранця Геннадія Лемешка стрімко погіршується. За словами уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової, у політв'язня почалася тахікардія та сильні головні болі. Його ФСБівці затримали в окупованому Криму узимку 2017 року. Окупанти назвали його агентом СБУ і звинуватили у нібито підготовці терактів на півострові. Згодом окупаційний Судакський міський суд засудив Лемешка до 8 років позбавлення волі. Керівництво Ставропольської колонії, де утримується Геннадій, погрожувало йому штрафним ізолятором та забороною спілкування з родичами. Так бранця змусили підписати згоду на вакцинацію несертифікованою у світі вакциною. Звертаюся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової з вимогою терміново забезпечити надання Геннадію Лемешку необхідної меддопомоги. Прошу генерального консула України в Ростові-на-Дону Тараса Малишевського терміново відвідати Геннадія Лемешка. Під ворожим вогнем загинув український воїн. Ще один дістав поранення. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Також один український військовий зазнав мінно-вибухової травми після підриву на невідомій вибухівці. За повідомленням штабу, стан здоров'я поранених бійців середньої тяжкості. Нині вони у шпиталі. Окупанти зосередили вогонь в районі Новозванівки. Застосували важкі міномети, протитанкові ракетні комплекси та іншу зброю. Поблизу Новотошківського скинули з коптера
гранату ВОК-17. Крім того, на межі Донеччини та Луганщини пролітав ворожий безпілотник Орлан-10. Ворожі провокації українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Зранку окупанти тричі порушили тишу. У напрямку Широкиного російські найманці обстрілювали наші позиції зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Біля Новозванівки противник застосував міномети 120-го калібру. Поблизу Нью-Йорка збройні формування Російської Федерації вели вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. За поточну добу бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. Заборонене озброєння та відремонтовану на російських підприємствах техніку перекидали на окуповані території Донеччини та Луганщини. Переміщення через неконтрольовану ділянку російсько-українського кордону фіксують в українській розвідці. Так, протягом поточного місяця з РФ на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях було завезено понад 6 тисяч тонн пального, нові партії озброєння і боєприпасів. У тому числі протитанкові керовані ракети, протитанкові та протипіхотні міни, снайперські комплекси, набої для великокаліберних кулеметів і снайперських гвинтівок. Крім того, окупанти завозили броньовану техніку після проведення ремонту на підприємствах РФ. Російського агента судитимуть у Сєвєродонецьку на Луганщині. За матеріалами контррозвідки СБУ за завданням ФСБ, той готував теракт проти провідного фахівця з розробок військової техніки та озброєння для Збройних сил України. Для цього агент планував використати саморобну вибухівку. За даними СБУ, ліквідація українського фахівця мала бути помстою російських спецслужб через його свідчення в одній зі справ СБУ, а саме у провадженні про викриту у лютому російську агентурну мережу, яка нишпорила у пошуках таємної оборонної інформації. Під процесуальним керівництвом Луганської обласної прокуратури слідчі СБУ зібрали достатні докази вчинення викритим агентом ФСБ правопорушень, передбачених одразу 3 статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 15, тобто замах на злочин, частина 1 статті 258, це терористичний акт, а також частина 1 статті 263, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. Затримано бойовика так званої самооборони Криму, який активно допомагав Росії окупувати півострів і отримав за це медаль. Про це повідомили в СБУ. Посіпаку окупантів викрили і затримали контррозвідники на Херсонщині, коли той перетнув адмінмежу з Криму. Ним виявився колишній мешканець Ялти, який у лютому 2014 року вступив до так званої самооборони. Він зі зброєю патрулював українські міста під час окупації. Крім того, протидіяв мирним акціям і залякував незгодних з окупантами. Нині бойовику обирають запобіжний захід. Йому оголошено підозру у створенні незаконного збройного формування. За це він може відправитися за ґрати на 8 років з конфіскацією майна. Президент України привіз до Сполучених Штатів список жертв російських репресій. Про це повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де в середу матиме зустріч з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Серед іншого, за словами Денісової, лідери держав обговорюватимуть тему бранців Кремля, а також полонених та зниклих безвісти за час окупації Донбасу та Криму. За словами омбудсмена, президент Зеленський ознайомить очільника Білого дому з переліком жертв. За підрахунками правозахисників, з Кримсько-татарського ресурсного центру лише в окупованому Криму налічується 230 політв'язнів. З них 162 – кримські татари. Історія кримських татар у перше десятиліття після повернення на батьківщину. Світлини фотографа Арвідаса Шеметаса презентували у Київському музеї книги та друкарства. Фотомайстер став свідком повернення кримських татар на початку 90-х. Спільний литовсько-український проєкт має назву «Просто неба» та розкриває становище кримських татар після повернення до Криму. Зокрема, як цілі родини були вимушені жити просто неба, доки не звели нові оселі, а також про адміністративний опір та бездіяльність урядовців. Крім того, частина світлин присвячена нинішньому становищу кримських татар в окупації. Я знаю практично кожну людину, я можу не знати, не пам'ятати зараз по імені, але на обличчя я знаю всіх.
як і кожен кримський татарин практично знає кожного іншого кримського татарина, особливо якщо вони були активними в житті, там виходили на площі. Нас не так багато, щоб ми не знали один одного. І так, частини цих людей вже немає, вони вже померли. Ці чудові світлини, які показують нам, яким чином ці люди, хоробрі, мужні, поверталися на батьківщину, вони повинні нам також говорити про те, що ці люди зараз там разом з нами. Вони з нами за світле майбутнє нашої держави і за впевнений рух України вперед. Звичайно, ми би хотіли, щоб про те, що ми, власне кажучи, усвідомлюємо цю проблему, знало якомога більше людей. І, звісно, ми бажаємо повернення Криму і будемо завжди стояти на обороні наших спільних інтересів. 700 років тому наш великий князь Гедемінас запросив татар для боротьби з нашими спільними ворогами. Сьогодні в Литві 2500 татар. Вони наші громадяни. Це частина нашого суспільства. Парламент оголосив цей рік роком культури і історії литовських татар. Ця виставка – один з прикладів. Ми об'єднуємо це з кримськими татарами, з кримською платформою. Плануємо більше заходів. Зокрема, буде ще у вересні, в жовтні і не лише у Києві. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо Афганістану. Вона закликає угрупування «Талібан» виконати обіцянки і дати змогу іноземним громадянам та афганцям покинути країну. За резолюцію проголосувало 13 постійних членів, проти – жодного. Росія та Китай утрималися. Критично важливо, щоб міжнародна спільнота разом і рішуче вимагала від Талібану виконувати його обіцянки. Одна з них, яку Талібан давав публічно і під час особистих зустрічей, це те, що всі, хто захоче покинути Афганістан, зможуть це зробити. Сьогоднішня резолюція показує, наскільки серйозно Рада безпеки ставиться до цієї обіцянки. Документ також закликає відкрити гуманітарний доступ до країни і забезпечити дотримання прав жінок та меншин. Водночас США оголосили, що вже вивели своїх армійців з Афганістану. Це сталося майже за 20 років після вторгнення до країни американських військ у відповідь на теракти 11 вересня 2001 року. З 14 серпня з Кабула до США на літаках вивезли понад 122 тисячі людей. Екстрена евакуація повітрям завершилася 31 серпня. У кінцевий термін узгоджений з талібами. Упродовж півмісяця США і західні союзники намагалися вивезти своїх громадян, а також якомога більше афганців. Серед них перекладачі, працівники посольств, правозахисники, журналісти та інші, кому можуть загрожувати репресії. У самому Афганістані гуманітарна ситуація і далі погіршується. За даними ООН, понад 3 мільйони 400 тисяч афганців мусили тікати з дому. З них лише в липні 120 тисяч. ООН уже закликала виділити понад $1 мільярд 300 мільйонів на гуманітарну допомогу. Зробити фото дерева тут – громадянський обов'язок. Але не будь-якого дерева, а тільки табебуї. У Бразилії його називають іпе. Цвіте воно не більше 6 днів в найхолоднішу пору року. Щоб красиві квіти побачило якомога більше людей, десятки груп волонтерів почали кампанію у соціальних мережах. А жителі одного з районів Ріо-де-Жанейро пішли далі. Вони висаджують табебуї, оскільки недавно тисячі цих дерев вирубали через будівництво. Я захисниця природи і завжди приєднуюся до висадки. Я також вимагаю від влади міста висадити більше дерев. На жаль, жителі міста не забезпечують молодим деревам належного догляду. Активісти намагаються посадити ці дерева у найспекотніших районах міста, особливо на півночі. Вони також діляться фотографіями у соціальних мережах. Коли ми опублікували це в соціальних мережах, це був успіх. Нашим підписникам це сподобалося. Вони поділилися ними і почали надсилати нам більше місць. Тепер на нашій міській карті є 100 точок з деревами іпе. Існує щонайменше 14 різних видів іпе. Багато з них можна побачити тут, у ботанічному саду Ріо, який також є дослідницьким інститутом, який зберігає зникаючі види рослин. Хоча дерева іпе недавно виключили зі списку зникаючих видів, їх, як і раніше, широко вирубують у лісах Амазонки. У деяких частинах Ріо вже починає цвісти сорт іпе з жовтими квітками. Пік цвітіння припадає на середину вересня, а до кінця року зацвітуть
більш рідкісні сорти, наприклад, білі та бабуї.